Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Борода Гейм Реінкарнація. І знаєте, я, ну, типу, мій пікап виїхав за деревиною. Ви знаєте, що під час зомбі-апокаліпсису це дуже необхідно. І, ну, ви бачите, так? А тут скрізь зомбі. І зараз я вам покажу те, чого не варто робити під час зомбі-апокаліпсису. Так. Ну, дивіться, тут загрівся лише один. Але я думаю, в цілому суть зрозуміла. Та для більш наглядного прикладу, звісно ж, краще буде переміститися сюди і повторити знову ж таки це. Так, і ми бачимо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, і той скріші не зліз. Ви розумієте чому. Так, добре. Набої скінчились. Я вивчив новий прийом. Удар з підпригу. Доволі, до речі, ефективний. В декілька разів дамаг більше. І це ж, звісно ж, приємно. Так, ви пам'ятаєте, що ось тут я своє авто забув. І в наступній серії, до речі, ми його відремонтуємо. Я навчився це робити, тому жодної проблеми в цьому більше не буде. Так, ну я б вам ще продемонстрував, але набої скінчилися, тому можна зробити ось так. Окей. Це також трішки гучно. І далі з сокирою в бій. До речі, я бачу, що з'являються поближче сюди до нас більш сильні монстри. Особливо після того, як ми вбили громилу. Окей, мінус. Так. Ну і, типу, урок в цьому випуску дуже простий. Намагайтеся мінімізувати використання набоїв під час зомбі-апокаліпсису. Це дуже важливий урок. Запам'ятайте його і завжди робіть саме так. Окей. Ви не дивіться, що я такий крутий, сильний. Типу, у мене вже доволі непогана прокачка. І тому я можу собі це дозволити. Також можу ось це дозволити. Ні, не це. Не подумайте, що я хотів показати саме це. Так, а ну. Ні, не працює. Ну окей. Не хочуть вони відволікатися. Але в мене тут є невеличка проблема. І мені потрібно з нею розібратися. Ой-ой-ой, больно. Так, і що ж робити з цією проблемою? Набої скінчилися. На бутилку вони не йдуть. Чесно кажучи, чомусь думав, що я спорядив себе коктейлями Молотова. Але ні. Коктейлі Молотова залишилися вдома. Тихо-тихо. Тихо-тихо-тихо. Тихо-тихо-тихо-тихо. Може ви відвалите від мене, чули? Окей, мінус один. Так, мінус два. Окей. Головне встигати увернутися від них або провести комбо. Так, дуже погано. Але справились. Що, не було ні в кого луту, ви серйозно? Я в шоці. Даже немає за що захилитись. Дерево. Дерево також потрібно. Я на вилазці. Чомусь у мене не підтягнулося ці... Я бовдур. Я не поставив стріли в потрібний слот. І, звісно ж, у мене вони не з'явилися. Типу, це могло б бути значно простіше, як ви бачите. Навіть з простими стрілами я б міг би вбити всіх цих зомбі без жодної царапинки просто. Але маємо те, що маємо. Головне завдання на цю серію – продемонструвати те, що будьте обережні, використовуючи вогнепальну зброю. Все ж таки, як на мене, лук – це імба.
Особливо, коли в тебе є розривні стріли, то це взагалі чітко. А ти чо там, красуня? Окей. Так, стріли забираємо, звісно ж. Можна стрілу хоч одну забрати? Ага, окей. Так буде зручніше. Так, тут тільки дві. Добре. Так що тут нічого немає. По палатках у нас зазвичай також нічого немає. Дуже скудне це місце, але суть, повторюся, була саме в тому, щоб продемонструвати вам можливість використовувати сокиру, ножі, кірки, все що завгодно, окрім вогнепальної зброї. Тому що вогнепальна зброя – це дійсно зло. Краще вже з кулаками піти, аніж брати і стріляти. Вогнепальна зброя потрібна під час зомбі-апокаліпсу лише проти людей, як на мене. Ну, типу, це імба. Проти людей однозначно, коли вони приходять до тебе з набоями, з гвинтівками, і ти будеш проти них іти з сокирою, то в тебе нічого з цього нормального не вийде. Але коли зомбі, то навіщо марнувати свої сили, навіщо марнувати набої, коли значно простіше і профітніше буде просто взяти і перестріляти їх з лука. Знову ж таки, розривними набоями це робиться взагалі овершвидко і якісно.